пошла в головний басейн ввечері. І тут такий барчик, як в пещері. Шикарно, звісно. Всем привет! Сегодня мы отправляемся в Египет, в Шарм-эль-Шейх, в отель Фараона Хейтс Резорт 4 звезды, который расположен в бухте Напк. Отель построен в классическом египетском стиле с обилием зелени, фигурными бассейнами, декоративной пещерой и искусственными водопадами. Имеется также часть отеля, выполненная в марокканском стиле. Последняя реновация в 2014 году. Находится 800 метров от пляжа. Отель предоставляет шаттл-бас сервис до пляжа каждые 30 минут. На территории отеля 2 ресторана и 4 бара. Очень классный песчаный пляж. Вход в море без специальной обуви, без понтона, что редкость в данной бухте, в данной части Шарм-эль-Шейха. Есть в этом отеле два больших плюса. Это очень бюджетная, недорогая цена и очень хороший пляж с очень приятным, отличным песком. Не обошлось и без минусов. О всех минусах отеля расскажет моя коллега, которая отдыхала там вот в этом году, в марте 2019 года. Давайте посмотрим. Головные корпуса, бачите, и островки. Все, аж трошки покажу вид сверху. Отель Тиа Фараона Хайс, Шарм-эль-Шейх. Самый дешевый бюджетный отель. Номер 1212. Ну, так как вечер, не знаем, вид на море, не на море. Завтра посмотрим. Ну, такое, немножко... Конечно, потрёпанный, но в принципе неплохо. Все необходимое есть. Фен, мыло. Так, шкаф такой вот в коридоре. Вот такие вот полочки, сейф. Вот это не очень видно. И номер такой очень-очень интересный. Две отдельные кровати и... Дальше что? Ну, мини-бар, как обычно. Такие вот светильники. Телевизор старый. Ну, еще показывает. Так вот, в общем. Ой. И балкончик такой, терраса, не видно сейчас. Полотенечко выдают. И наш корпус. 12-й. Зараз я вам покажу, який у нас тераска така непогана. О, вже квіти руть. Будуть нам крутити букети. Боже, в цьому році як ніколи. Куча букетів. Куча. Куча. Бачите, все занедбане. Оце от наша тераска. Так. Такий прибиральник нам все. Кожен день ті ліпістки. Хочу вийти на наше патіо. Таке подивіться. Тут два кріселка. Куфік в номері був. Ми його сюди винесли як столик. Кущ. Так. І там от автобус на море. І йдемо тако по дорозі. По дорозі вон стоїть автобус. Він возить на пляж. Пляж, як ви бачите, не дуже далеко. Ви не уявляєте, як це весело їхати. Особливо в 12:30, коли весь пляж хоче влізти в один автобус. Але нічого, всі поміщаються, хто стоїть, хто сидить, хто лежить. Охорона завжди. Саме такі автобуси. Тут такі лавочки для очікування. Приїхали на пляж. Значить, там такий барчик, пиво, Стелла Артуа, хороше пиво. Можна брати свою тару, свої стакани. Ми брали дуже... Ага, от дівчинка вам показує, дуже гарні стаканчики. Далі, дивіться, от там синенькі здання такі, це туалет, душ і зонтики. Ну і шок, звісно, це оці ліжаки.
Це взагалі в мене був перший раз в шоку, але нічого, ручні, нормальні. Головне, що на матрасах натуральна тканина. Ну, гордість, звісно, цього готеля – це пляж. Дивіться, який пісочок шикарний. Його час від часу просіюю. Чуть блінчики днем. Так, там бар. Там ще туди підемо, поснімаємо. Вон там от такі як піщера зроблені. Тут анімація проходить. Ось таке. Так, піднімаємося сходами наверх. Щоб ви собі понімали, як людям з тих корпусів, в тому числі і нам, йти з чемоданами на обратний виїзд. Скільки тут сходів. Ось такий гарний вид зверху. Корпуса. Все за тими корпусами. Там той така басейн в марокканському стилі. Тут такий більш пещерний. Тут тераси, балкончики. Звісно, все продумано. Так, от ще раз. Таке от там, ви бачите, їжаки внизу і бар. Нескільки ярусів тут є такі, ну, дуже гарні столики, стульчики. Ну, пів восьмого ранку. Для Єгипта це звичайно, що ще нічого не прибрано. Бардак кругом. Бачите, да? Такі релакс-зони. Ось такі. І доходимо ми до Італії. Тут такі балкончики, там море. Отак, тут от і наліво, і в їдальні. Марокканська частина готелю. Якби нам не підказали, ми б її не знайшли. Живемо в другій частині. Один басейн, далі каскадом. Ліжечки, бачите, тут нові, хороші. Переходить. Ну, зелено. Зелень не дуже ухожена. Аж це така парасолька з водою, каскаді. Ну, там такий трошки подуставший отель. Ну, за ціну, яку ми їхали, дуже навіть непогано. Бар. Ми лежимо в цій частині у дні, бар працює, навіть до останнього клієнта. Пиво бутилочне, Стелла Артуа. Хороше, до речі. Так. Далі переходить. Значить, тут що в нас? Для ног моєчки. Там туалет. Туалети чоловічі, жіночі. Дуже все гарно, мозаїка, корпуса. Далі пішли. Так, далі. Що тут? Наступний басейн. Так само. Каскад. Бачите, там корпуса покрили. Ну, це от, все не прибрано. Може, то зараз капора, що ці лікістки облітаю. Таке от. Бар. Далі наступний басейн. Джакузі. Ага, я тут не вийду. І там вон грибочок. Далі
Кажется, там такие, там дитячий бассейн, и там дальше дитяча площадка. По периметру ідуть будиночки. Трьохповерхові. Тут трьохповерхові, в нас там двохповерхові. Вон туди, бачите? Такі двох. Перший поверх іде тераса. Другий поверх дуже маленькі балкончики. Навіть можна сказати, що в деяких номерах їх зовсім нема. От такий відкритий небо. Бачите? Шикарно. Такий муляжик зроблений, ніби там. Вообще, конечно. Интересно. Здесь задумка дуже цікава.